Вітаю в ефірі. Новини на відкритому в студії Олександра Філь. І про події п'ятниці від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Коронавірусні антирекорди. На Дніпропетровщині 740 захворілих, в Україні майже 12 тисяч. Карантинні вихідні. МОЗ вбачає в них альтернативу повному локдауну. Бізнес каже, це доведе їх до банкрутства. Поганий настрій, млявість, тривожність та безсоння. В Україні депресія – один з найпоширеніших психічних розладів. Доторкнутися до прекрасного. В художньому музеї Дніпра для людей з вадами зору презентували тактильну копію натюрморту з яблуками. Дніпровський виш серед найкращих. Медична академія у топ-25 кращих університетів світу. Бронзовий вояж. З чемпіонату світу дніпровські самбістки привезли 5 медалей. Про це та інше більш детально. Знову коронавірусний антирекорд. На Дніпропетровщині за останню добу виявили найбільше нових випадків коронавірусу – 740. За даними обласного департаменту охорони здоров'я, більшість інфікованих у Дніпрі – 328 та в Кривому Розі – 128. І в Україні минулої доби зафіксували рекордну кількість нових хворих на COVID-19 – майже 12 тисяч. За даними міністра охорони здоров'я Максима Степанова, найураженіші – Київ, Київщина, Дніпропетровська, Запорізька та Сумська області. Якщо люди не дотримуватимуться карантину, то вже за місяць у лікарнях закінчаться місця, і нових хворих на COVID-19 буде нікуди приймати, зазначили в МОЗ. Ми вже за місяць можемо отримати 100% заповнення наших ліжок. Що буде далі, якщо ми отримаємо 100% заповнення наших ліжок? А просто в лікарнях не буде куди приймати хворих. І в такому випадку їм не буде надана допомога саме в умовах стаціонару. Людям, які потребують кисень. Локдаун в Україні можливий. Верховній Раді не виключають введення жорсткого карантину. Станеться це тоді, коли запрацює протокол сортування пацієнтів. Тобто лікарям доведеться обирати, кого рятувати, а кого ні. Така ситуація, кажуть в міністерстві, катастрофічна для України. А другого локдауну українська економіка може не пережити. Карантин вихідного дня. З опівночі суботи до понеділка не працюватимуть торговельно-розважальні центри, фітнес-зали, магазини одягу, готелі, кафе, ресторани та кінотеатри. Так вирішив Кабмін. На думку урядовців, завдяки додатковим обмеженням мінімізують кількість захворювань на COVID-19 та перенавантаження в лікарнях. Такі правила до 30 листопада. Як реагує бізнес на таку ініціативу, Галина Гусак розкаже. У кіно, кафе, спортзали, магазини одягу на вихідних – зась. З 14 листопада в Україні вводять карантин вихідного дня. Більшість дніпрян, яких ми питали, не вірять у ефективність таких обмежень. Необхідно повністю всі потоки перекривати, я вважаю. А просто не дати ресторанам і ТРЦ працювати – це глупость, по-моєму. Я, звісно, проти. Я думаю, це ніякого результату не дасть, ці вихідні. Якщо люди будуть вдома сидіти на вихідних, все-таки соблюдати карантин, то, я думаю, польза буде. Люди еле виживають. А що, краще відносити на кладбище? Ну, если надо, значит надо. Как будто точечно урізають малий бізнес. Ресторатори Дніпра у відчаї. Адже у суботу та неділю заробляють понад 40% від тижневого прибутку. Відтак проти карантину вихідного дня мітингували. Намагалися донести до представників влади, що збиткуватимуть і будуть змушені закриватися. Маючи можливості продавати все день, маючи можливості мати виручку, все ж таки зобов'язані будуть платити орендні платежі, інші збори, податки. Підприємці, які торгують одягом, теж готуються до гіршого. Ірина Філатова за всі будні продає зо 30 пар взуття, а за суботу-неділю – понад 50. Відтак, каже, якщо не працюватиме на вихідних, не зможе навіть оренду оплачувати. Наш магазин, він не дорогий. Поэтому, а бюджетники выходной день у них он и так выходной суббота-воскресенье. И они идут к нам, и мы должны работать в эти дни, а нас закрывают. І це при тому, що малий бізнес не оговтався ще від весняного карантину. Вони й досі в мінусі, зізнається Ірина. Така ж ситуація і в кінотеатрів. Їхні власники заявляють, через карантин вихідного дня втратять 80% прибутків.
после того, как нас закрыли в марте месяце, мы каждый месяц генерируем убытки. Если у нас еще какая-то тенденция намечалась с минимизацией этих убытков, то после того, как нас сейчас закрыли на выходной день, соответственно, эти убытки опять начнут очень серьезно увеличиваться. Будем сейчас сокращать персонал. Повний локдаун на 3 тижні, щоб не допустити медичного колапсу. Саме так, за словами міністра охорони здоров'я, вони мали боротися з коронавірусом. Проте врахували, що це вб'є українську економіку. Тож таки пішли бізнесу на поступки і запровадили обмеження лише на вихідних. Нам дуже потрібно збити цю волну, збити цей ураганне розповсюдження хвороби. Щоб вказівки урядовців дотримувалися, пильнуватиме, зокрема, Держпродспоживслужба. Для цього збільшать кількість інспекторів, каже представниця установи Маргарита Малишева. Бо їм і без того постійно доводиться шукати порушників карантину. Перевірено більше 12 тисяч суб'єктів господарювання, де майже 2 тисячі суб'єктів господарювання порушували протиепідемічні заходи. Тобто ми будемо здійснювати в звичному режимі такі перевірки, як і раніше. Для рибок – пиво, котикам – віскі. Підприємці таки шукають спосіб працювати на вихідних. Наприклад, один із дніпровських пабів у суботу та неділю планує перевтілюватися в аптеку. Галина Гусак, Олександр Вернигоров, Євген Коденцов, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». А ось на роботі сервісних центрів МВС карантин вихідного дня не позначиться. Вони працюватимуть за звичним суботнім графіком з 9 до 16.45. Однак кількість відвідувачів обмежать, тому послуги надаватимуть виключно за попереднім записом. Забронювати собі чергу можна або онлайн на сайті відомства, або за телефонами регіональних сервісних центрів МВС. Відвідувачі мають бути в масках і дотримуватися безпечної дистанції. Осіння депресія. Поганий настрій, млявість, тривожність та безсоння. Такі відчуття знайомі ледь не кожному, говорять психологи. Здебільшого це через нестачу сонця. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, від депресії потерпають не менше 300 мільйонів людей. В Україні це один з найпоширеніших психічних розладів. Українці страждають від депресії частіше, ніж мешканці європейських країн. Як подолати недугу та запобігти сезонній пригніченості – далі в сюжеті. Анні 20 років. Вона навчається в університеті, має багато друзів та захоплень. Здавалося б, в неї все добре. Проте каже, що осені страждає від пригніченості. Нічого не хочу, але тим не менше я просипаюсь утром, пускай це дуже складно. Я йду на роботу, я йду зустрічатися з друзями, але тим не менше... Да, вот нехватка какого-то солнца, света, вот эти вот голые деревья. А потом уже со временем, когда они становятся хотя бы желтыми, когда уже какие-то яркие краски появляются, улыбка на лице тоже появляется. Но, тем не менее, это несравнимо с той же весенней или летней порой. Якщо дратівливість, пригніченість, пасивність тривають більше тижня, це вже привід звернутися до психолога, психотерапевта чи сімейного лікаря, говорить психологиня Вікторія Корсунська. А щоб врятуватися від осінньої туги, вона радить вдосталь спати та гуляти. Прогулки в ліс, в парк, індивідуальні прогулки, сімейні прогулки, коли є хтось рядом, тоді чоловік відчуває підтримку. Музику слухати, да, таку, як вам хочеться. Може, навіть класична музика, особливо Моцарт, він взагалі допомагає. Хоча ми не сприймаємо класику, але це, звісно, допомагає нашому організму, психіці нашій і так далі. Тобто можна порисувати. Восени мало сонця та вітамінних фруктів та ягід доводиться їсти менше, ніж влітку. Все це позначається на настрої та активності. Відтак, передусім слід подбати про здорове харчування, каже лікарка Єсенія Тарасова. Нестача вітаміну групи Б буде провокувати цей стан. Пацієнти будуть відчувати і слабкість, і депресію. Потрібно звертати увагу на те, що в цей період потрібно більше споживати зелені, каш, бобових. Потрібно пам'ятати, коли виник уже такий стан, про те, що потрібно вживати в цей час менше подразнюючої їжі, каву, гостру їжу. Потрібно приймати останній прийом піші за 2 години перед сном. Медики попереджають, осінню пригніченість не треба плутати із депресією, яка потребує лікування та психотерапії. Олександра Філь, Денис Крикус, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий». Солодощі можуть бути корисними, переконана дніпровська фудблогерка Олександра Ткач. Є чимало десертів, які не тільки смакують, а й не шкодять фігурі, насичують організм вітамінами і зміцнюють імунітет.
зокрема цукерки і сухофруктів. Подрібніть курагу, чорнослив та фініки, додайте нежирне вершкове масло та сформуйте кульки. Далі притрусіть цукерки кунжутом чи какао і на 2 години залиште в холодильнику. Потім діставайте і насолоджуйтесь. Така смакота не нашкодить навіть діабетикам. Пам'ятайте про те, що коли вам хочеться солодкого, вам перш за все хочеться відчути цей смак. Тому посмакувати – це одна цукерка і ніяк не коробка або цілий торт. На фініші. У Дніпрі завершують капітальний ремонт приміщення Лівобережного управління соцзахисту населення. Будівлю на проспекті Калнишевського не ремонтували 30 років. Тепер там обладнали зручні сучасні зали, встановили пандус, уклали тактильну плитку і причепурили кабінети. Оновлену установу бачила і наша знімальна група. Євгенія зверталась до фахівців Лівобережного управління соцзахисту 2 роки тому. Нині їй знову довелося прийти сюди. Каже, не одразу впізнала будівлю. Ремонт, звісно, був совершенно другий. Тепер прийшла переоформляти пособі, була приємно удивлена. Наслышана, что в других управлениях есть детские комнаты, какие-то детские уголки. И мне сообщили, что тут тоже такое будет. На самом деле очень приятно приходить в обновленное здание с красивым ремонтом и будет чем занять ребенка. Валентина працює тут 20 років. Каже, усучаснити їхнє приміщення було вкрай необхідно. Прийом був в кабінетах, очередя були, особливо мамочки з дітьми при народженні. Зараз в настоящее время, как вот будет, этого ничего не будет. Будет электронная очередь, будут люди приходить, здесь будет комфортно, даже вот по-домашнему уютно, потому что будет зал ожидания, детский уголок, где детки смогут там уже не бегать где-то как-то, а вот и рисовать, и заниматься. Також для управління закупили нові меблі та техніку. Подбали тут і про людей з інвалідністю. Для маломобільних груп населення, це і пандуси, і тактильна плітка, і шрифт Брайля, і всі можливості для свободного доступу. Кроме этого, мы качественно полностью изменяем внутреннее пространство. Всі роботи завершають до кінця листопада. Цієї осені це вже 4-те управління соцзахисту, де зробили капітальний ремонт. Повністю оновлені приміщення вже мають установу у Самарському, Соборному і Новокудацькому районах. Олександра Філь, Денис Крику, Open News, телеканал «Відкритий». Дніпровська медична академія потрапила до топ-25 кращих університетів світу. Рейтинг «Мультиренк» складають незалежні європейські експерти. Вони порівнюють різні вищі та навчальні програми. Роботу університетів оцінюють за кількома критеріями – викладання та навчання, дослідження, передача знань, міжнародна та регіональна орієнтація. Медакадемія Дніпра лідирує в міжнародному рейтингу за 2 категоріями. Експерти високо оцінили якість наукових досліджень наших фахівців. Разом з Медакадемією в рейтингу ще 3 українські вищі – Харківський економічний університет, Житомирська та Львівська політехніки. І дуже приємно, що наш вуз війшов лідером по цим 2 дуже важливим номінаціям – це міжнародна діяльність і міжнародні публікації. Це свідчить про, перш за все, за якість наших наукових досліджень, тому що наші викладачі публікуються не тільки в українських виданнях, а й виданнях, які входять до платформи так званої Scopus Web of Science. У Дніпрі відкрили меморіальну дошку екс-ректору ДНУ, почесному громадянину міста, академіку Володимиру Мосаковському. Її встановили на фасаді 5-го корпусу університету. Він розташований на вулиці, що носить ім'я видатного вченого механіка. Пам'ятну табличку створив відомий дніпровський скульптор Володимир Небоженко. На відкриття дошки прийшли колеги, друзі та рідні Володимира Мосаковського. Тут був механіко-математичний факультет, і за цим корпусом розташована лабораторія, яку створив Володимир Іванович Мосаковський. Свого часу в цьому корпусі був ректорат, де він почав працювати як ректор. Це було в 1964 році. Він працював 22 роки по 1986 рік. Тому це те місце, де почалась така ректорська кар'єра Володимира Івановича. Все одно продовжував працювати, сплотив возле себе талантливих, умних людей. Він взагалі всіх людей творчих завжди підтримував. І вони йому допомогли створити ось цей університетський городок. І фактично він состоявся, я вважаю, як учений, як ректор він состоявся. Ну і от тому я вважаю, його заслуги були признані при його житті.
15 листопада працівники сільського господарства відзначатимуть професійне свято. Кажуть, привід для радості є. Цьогоріч на Дніпропетровщині найкраще вродили пшениця та ячмінь. Зібрали понад 3,5 мільйони тонн зерна та бобових. Та ще мають встигнути засіяти вчасно поля озиминою. Невсипущу працю на землі бачив наш В'ячеслав Куліш. 22-річний тракторист Олександр Сафронов готується вийти у поле. Уважно обдивляється усі деталі, перевіряє, аби кожен гвинтик був на своєму місці. А тут ось є такі підставочки, ось вони, бачите? Ну, це ставлять, типу, глибина. Це їхня глибина. Це глибина. А це диски, ну, щоб різали, типу, корочку зрізали, щоб він, ну, йшов вглиб. Олександр розповідає, як прийшов із армії, одразу сів на трактор. Працює тут вже 2 роки. У будь-яку погоду, вдень і вночі, а сам трактор став для нього другою домівкою. Щодня Олександр обробляє понад 20 гектарів землі. Це поле засіють кукурудзою. Урати тут доведеться трохи довше, ніж зазвичай, зізнається тракторист, бо земля занадто суха. Якби був дощ, було б добре. А то 2 круги, ну і треба ставати дивитися, щоб нічого не подривало. А на цьому полі працює тракторист Олег Козлов. Він обробляє землю вже 12 років. Його власний рекорд за одну зміну – 27 гектарів землі. Пашем землю. Не пахалась вона тут, звісно, вже годів, я не знаю скільки. Ну, самі бачите, як важко йде. 30 глибина, можете поміряти, провірити. Пашу я не по навігації, вручну водю. Сіїм по навігації. Трактор хороший. ТО, вроді би, ну, робимо, говоримо все. Загалом у Криничанському районі землю обробляють 4 трактори. Нині готують ґрунт для соняшника і кукурудзи. По Затишнянському відділенні посіяно 1900 гектар озимої пшениці та 610 гектар ячменю озимих. З ярих плануємо 2000 гектар соняшника та 400 гектар кукурудзи. Зараз під нею проводимо підготовку ґрунту основну. Це глибоке рихлення та оранку. Аграрії кажуть, рання і затяжна весна, потім посуха їм не завадили зібрати гарні врожаї. Пшениця і ячмінь вродили не гірше, ніж минулоріч. А от соняшника і кукурузи мають вдвічі менше. Соняшник дав десь приблизно 15-17 центнерів з гектарів, а кукурузи 23-24 центнерів з гектарів. Це, ну, невеликі цифри. Ну, але тим не менш, в цілому ми зібрали всі зернових і зернобобових культур, 3,5 мільйони – це непогана цифра. Це третій результат по Україні. Нині на Дніпропетровщині засіяли понад 20 гектарів землі. До професійного свята, яке відзначатимуть 15 листопада, аграрії готові. В'ячеслав Куліш, Євген Коденцов, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». У 2020-му понад 9 тисяч вступників обрали для навчання профтехи Дніпропетровщини. Це найбільше в Україні, повідомили в обласному департаменті освіти і науки. Найпопулярніші професії – кухар-кондитер, тракторист-машиніст, електрогазозварник, електромонтер. Найбільше вступників набрали міжрегіональний центр професійної перепідготовки звільнених у запас військовослужбовців у Кривому Розі, вище професійне училище номер 17 у Дніпрі та Криворізький навчально-виробничий центр. Нині у профтехах Дніпропетровщини здобувають освіту понад 21 тисяча учнів. У Дніпрі запрацював енергоінноваційний хаб. У Придніпровській академії будівництва та архітектури створили простір, де школярі та студенти можуть опанувати будівельні професії, а викладачі – підвищити кваліфікацію. Там можна поглибити знання в утепленні покрівель, фасадів, монтажі вікон, термоізоляції труб. Керівник хабу Євген Юрченко каже, через пандемію довелось пристосовуватися до карантинної реальності. Наші мероприятия переходят в онлайн-режим. Мы проводим всевозможные вебинары с представителями бизнеса, с представителями власти, с организациями, которые занимаются энергоэффективностью. У нас есть разработанный 3D-тур, где люди могут ознакомиться полностью со всеми нашими приборами и приспособлениями и навести на этот тег, и будет открываться интернет-страничка, в которой подробно идет описание и по каждому прибору. До мистецтва можна торкнутися. В
художньому музеї Дніпра презентували тактильну копію картини Ігоря Грабаря «Натюрморт з яблуками». Репліку розмістили поряд з оригіналом. Незвичну роботу створили, щоб у світ прекрасного занурилися і люди з вадами зору. Картину вишили спеціальною строчкою техніці patchwork, тобто з окремих клаптиків. Деякі деталі можна відокремити від полотна. Майстриня працювала над натюрмортом місяць. Музеї кажуть, це перша тактильна картина в їхній експозиції. Планують її розширити. Ми довго обговорювали, яку ж із картин взяти. Ну і зійшлися на тому, що це має бути просто, інформативно. І, як не странно, натюрморт – це тот вид искусства, вот картин, который очень хорошо подходит к этой технике. В планах продовжувати цю роботу. І продовжувати роботу не тільки з аудиторією, яка має порушення зору, але зробити заняття спеціальні для от з цими, ну, наприклад, поки що з цією картиною, да, тактильною копією цієї картини для людей з порушеннями зору. Будемо адаптувати наші екскурсії для такої аудиторії. Раз, два, три, ялинка гори. Міськрада Дніпра оголосила тендери на монтаж новорічних ілюмінацій. На прикраси для центральної площі міста готові витратити майже 4 мільйони гривень. За ці гроші встановлять штучну ялинку за вишки 26 метрів. А на проспекті Яворницького розвісять 20 кілометрів гірлянд. Натомість на новорічний настрій у сквері Героїв, що поблизу облдержадміністрації, витратять менше. 14 кілометрів яскравих вогників, які там планують розвісити, коштуватимуть трохи більше 1,5 мільйона гривень. Купальний сезон подовжено. У Дніпрі 15 листопада вже вп'яте відкриють зимовий пляж. Прихильники здорового способу життя збираються на житловому масиві «Перемога-1» щонеділі і занурюються у холодну воду. Шанувальники зимового купання запрошують приєднатися до них всіх охочих. Попередньої реєстрації не потрібно, серед протипоказань – серцево-судинні та легеневі захворювання. Перед початком купання всім проведуть інструктаж. В это воскресенье в 10 часов утра уже мы открываемся официально. После этого каждое воскресенье в 10:00 мы будем там собираться. Абсолютно всех приглашаем. Ну, будем смотреть по погоде. Бронзовий вояж. 5 медалей привезли додому дніпровські самбістки чемпіонату світу, який пройшов у Сербії. Бронзові медалі світової першості здобули Софія Бородинських, Маргарита Бєлкова, Валерія Захаревич, Катерина Човгун і Руслана Перехрест. Аби піднятися на третю сходинку п'єдесталу пошани, кожна зі спортсменок провела по 3 поєдинки. Загалом позмагатися за нагороди до містечка Нові Сад приїхали 400 борців із 30 країн. Чемпіонат пройшов без глядачів і з дотриманням карантинних правил. А самбісти за 3 доби до світового форуму здали ПЛР-тести. Більше про турнір знає наш В'ячеслав Куліш. Захватки, доки, суперник на лопатках. 17-річна Софія Бородінських раз за разом відточує цей технічний елемент. Саме таким прийомом на чемпіонаті світу із самбо у Сербії вона здобула бронзову медаль у вазі до 52 кілограмів. У поєдинку за третє місце Софія перемогла суперницю із Франції. За третє місце я боролася з спортсменкою з Франції. Я розуміла, що там треба вже одразу виходити і виграти, тому що травма, мені больно, і я одразу провела атаку, зацеп і удержання, і виграла. Софія не новачок у спорті, вона вже двічі піднімалася на п'єдестал світового юніорського форуму. Один раз за золотом, другий за бронзою. Цьогоріч змагання у Сербії пройшли в карантинних умовах, і їй не вистачило емоцій, зізнається дівчина. Навіть от сама атмосфера в залі не привычная для меня из-за того, что всегда там болеют, поддержка идет, а тут ты выходишь на ковер и просто тишина. А ось її подруга по команді, семиразова чемпіонка України самбо Маргарита Бєлкова, виграла бронзу у вазі понад 75 кілограмів. У вирішальному поєдинку дніпрянка впевнено здолала представницю Казахстану. Найбільше, каже спортсменка, її здивувала незвична атмосфера змагань. Постоянно все одягали маску, знімали перед встречей, було все дуже на
найвищому рівні по безпечності. Обидві спортсменки, окрім самбо, також займаються дзюдо та сумо. Дівчата – чемпіонки України та Європи в цих видах спорту. Маргарита і Софія разом закінчили Дніпропетровське обласне вище училище фізичної культури і виконали норматив майстрів спорту України. Дівчат вже 4 роки тренує Анатолій Пирог. Він досвідчений наставник, який не один десяток років працює із талановитими спортсменами, тому точно знає, як виховувати чемпіонів. Я вважаю, що ці медалі теж хорошого качества. Чому? Тому як є к чому тепер стремитися. З третього будемо опять двигатися туди, на перше, якщо все буде нормально. Будемо показувати ще вищі результати в обов'язковому порядку. Цьогоріч Софія Бородінських стала студенткою Придніпровської академії фізичної культури та спорту. А ось Маргарита Бєлкова збирається стати юристом. Але поки їхнє життя повністю належить спорту. Дівчата тренуються двічі на день і готуються до нових стартів. Вони відбудуться наступного року. В'ячеслав Куліш, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». Україна стала 9-м учасником програми НАСА з дослідження та освоєння Місяця, Марса, комет і астероїдів. Про це повідомила прес-служба Держкосмосу. Україна має науково-технічні можливості та досвід, щоб стати одним із вагомих партнерів НАСА в програмі «Артеміда». Це крок важливий для України, бо зможемо реалізувати свої власні проєкти в партнерстві з провідними космічними агентствами світу. Це новий поштовх до розвитку міжнародного космічного права, відзначив голова Держкосмосу Володимир Усов. А я з вами прощаюся. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію телеканалу «Відкритий» 068-123-48-54. Залишайтесь відкритим. До зустрічі в наступному ефірі.